В день пам'яті та примирення учні 11-ї школи зібралися разом з товариством «Просвіта», аби послухати про трагічну долю двох родин в роки Другої світової війни. За словами Людмили Величко, їх сім'ї – лише приклад. Подібні страшні історії є у багатьох українців. Вирішили провести сьогодні такий захід, який присвячений Дню примирення, який відзначається Європою вже багато років підряд. Людство заплатило таку високу ціну за Першу світову війну і за Другу в людях, в матеріальних цінностях. Ми дуже хотіли через призму тих подій, які були в наших родинах, показати і згадати, що війна була дуже багатомірна, різноманітна і страшна. Про долю своєї мами розповіла дітям Надія Бекітко. Її вивезли до Німеччини, і там вона важко працювала в концтаборах. Спочатку їх вивезли в Берлін. Там прикріпили з лівої сторони на грудях у них значок «Ост», трикутник такий. Тобто вони остівці, остівки, дуже вивезено було багато українок. Їх потім возили на фабрику, годували два рази на день. Тобто 13 годин їм давали якусь баланду, юшку, а о 7 годині вечора давали п'яту частину хліба. Тобто вони працювали по 12 годин. Людмила Величко розповіла про долю своєї родини. Мати жінки і її три брати постраждали від війни та концтаборів. Старший брат дійшов до Берліну, мав тяжкі поранення. В середній мамин брат перебував у концтаборі. Молодший брат Олексій спочатку знаходився в німецькому концтаборі, а потім на 10 років потрапив до радянського, як зрадник батьківщини. Ми всі постраждали. В кожній родині є ті люди, яких треба згадати і низько їм вклонитися за все, що вони зробили для нас. Скільки жертв принесла Друга світова війна, до сьогодні невідомо. Історики поки що зупинилися на цифрі 27 мільйонів загиблих в Радянському Союзі. 8-9 мільйонів з них – українці. Діти уважно послухали трагічні історії про долі людей і наостанок розповіли про власні досягнення. Друге місце на змаганнях з кроксу, які проходив у Тернополі. Ці змагання традиційні, об'єднують дітей і молодь Донеччини та Галичини.